Міжнародні компанії-виробники сигарет погрожують піти з України та відмовляються купувати в держави замовлені акцизні марки. Причина – скандальна поправка до законопроекту, яка перерозподіляє доходи на тютюновому ринку. Як і чому це сталося та хто від цього виграє, розібратися у питанні сьогодні спробуємо з Анатолієм Кінохом, президентом Українського союзу промисловців та підприємців. Я вас вітаю на цій студії. Насамперед, я кілька слів про те, що передбачає цей законопроект. Отже, депутати пропонують із 1 січня 2021 року зобов'язати виробників сигарет продавати свою продукцію компаніям, які отримали ліцензію на оптову торгівлю тютюном, за цінами, що не перевищують 80% від максимальної ціни в роздрібі із урахуванням ПДВ та акцизного збору. У свою чергу, компанії, які отримали ліцензію на оптову торгівлю тютюном, повинні продавати вироби підприємствам, що отримали ліцензію на роздрібну торгівлю, за регульованими цінами, що не перевищують 87%. За невиконання передбачені штрафи. Як ви оцінюєте такі нововведення? По-перше, всі ці зміни в законодавстві, які регулюють тютюнову галузь, приймалися поспіхом, і наші спроби знайти техніко-економічне чи фінансове обґрунтування вищезазначених змін не дали результатів. І ми впевнені, що це стосується не тільки тютюнової галузі. Коли таким чином швидко, без обґрунтування, без прогнозу наслідків змінюються правила гри в економіці, на ринку, це, безумовно, дуже негативно впливає на довіру інвесторів до України і створює величезні ризики погіршення умов для ведення відповідної бізнесової діяльності по конкретному напрямку. Це як загальний висновок. Це стосується в тому числі мікробізнесу, спроб змінити швидко правила гри по відношенню до підприємців фізичних осіб, малого бізнесу тощо. Конкретно по цьому законопроєкту 1049, про який йде мова, це відбулося на засіданні відповідного профільного комітету. Без підготовки, по суті, без серйозного детального обговорення, аргументації. Які можуть бути наслідки? Ну, перше, це однозначно втрата часткова довіри до України, як держава, яка може гарантувати стабільні, прозорі правила ведення бізнесу. Тобто ви погоджуєтеся з тими загрозами, про які говорять міжнародні компанії? Так, я погоджуюся з цими загрозами. Більш того, ці загрози мають не тільки декларативний характер, а наші розрахунки незалежних експертів, міжнародних компаній. До речі, тютюнова галузь у 2018 році сплатила в бюджет України загально, центральний і місцеві, 47 мільярдів гривень. Це дуже серйозна вагома складова. І це в більшій частині прозорий бізнес. Називається частка 7% від загального. Так, десь біля 7% від загального. І розрахунки, які сьогодні зроблені, підтверджують слідуючі. Ну, по-перше, такі так звані новації значно підсилюють загрозу збільшення масштабів тіньового ринку. Зараз він десь на рівні 8-9%, а ці новації можуть привести до збільшення тіньового ринку до 20%. Це контрафактна, контрабандна продукція, що, до речі, ще більше створює загрози для здоров'я людей, бо вона не контролюється з точки зору якості. Це може створити також, крім збільшення контрафактної, контрабандної продукції, тіньового сектору і негативно вплине на прозоре виробництво. По фактору збільшення тіньового ринку до 20% – це втрати бюджету мінімум на 7-8 мільярдів гривень. І плюс по обсягу виробництва це може бути мінус 20-25% від того рівня, який сьогодні вже досягнути. Це ще біля 5 мільярдів гривень втрат бюджету. Тобто наслідки будуть з точністю до навпаки, які декларуються з точки зору введення такого ручного управління цінами виробників і маржі оптової і роздрібної торгівлі. Йдеться про регулювання маржі між виробниками, між оптовими продавцями і між роздрібними мережами. Хіба це принципи ринкової економіки? Ні, це не принципи ринкової економіки. Навіть з точки зору відсотків законопроєкт передбачає 7% маржі для оптової торгівлі і 13% для роздрібної.
в світі, це загально такий світовий стандарт, маржа для оптовиків до 4%, для роздрібної торгівлі максимум до 6%. Це перше. По-друге, знову ж, це перерозподіл в бік не виробника, а тих, хто реалізує цю продукцію. І коли аналізується вже структура вартості пачки сигарет, то виходить, що з урахуванням цих змін, які пропонують внести, в ціні пачки сигарет це буде 73%, це податки, збори, які повинен виробник сплатити в бюджети. Акцизи. Плюс маржа 7%. Оптової торгівлі і 13 роздрібна, це ще 20%, тобто в сумі це вже 93%, а на себе виробництво залишається 6-7%. Тобто втрачається стимул для того, щоб займатися цим напрямком виробничої діяльності в Україні. З відповідними негативними наслідками. То вигодонабувач таких правок, тому що зараз в експертному середовищі називають компанію «Тедіс Україна», яка регулює 75% оптової торгівлі цими сигаретами. Чи ви погоджуєтеся із цим? Так, ця компанія займає монопольне становище, і цим питанням вже давно повинен був зайнятися антимонопольний комітет. Він, власне, і намагався нею якось займатися, так, пам'ятаємо, але були рішення судів. Але політичні дахи, непрозорі схеми, вони поки ще не дали того результату, який стосується демонополізації оптового ринку тютюнових виробів в Україні. І цим необхідно зайнятися. Тобто є деякі, скажімо так, прогнозні розрахунки, які дають можливість сказати, що від цього отримують деякі вигоди якраз ті, хто займають монопольне положення на оптовому ринку реалізації тютюнових виробів. Це перше. По-друге, це безумовно робота на користь тих, хто займається в цілому оптовою роздрібною торгівлею. І цей ринок, він дуже непрозорий, бо сьогодні у нас діє законодавство України, яке забороняє рекламу табачних тютюнових виробів. І сьогодні виробники з точки зору реалізації готують і працюють з роздрібною торгівлею на основі таких маркетингових угод, яких дуже багато, велика кількість, і вони, по суті, непрозорі. І це також буде ще більш... Той, хто продає у роздріб, він намагається зі свого боку якби сприяти продажам конкретного виробника. Звісно, це залежить, як він ефективно реалізує продукцію, як він розміщує на вітрині і так далі, і так далі. Тому в цілому це дуже неприємний сигнал для прозорих виробників. Ще раз підкреслюю, мова йде про прозорих виробників. Прозорі виробники, зокрема, ці представники міжнародних корпорацій, вони вже зустрічалися, в тому числі, з прем'єром Гончаруком. І інші компанії. Філіп Морріс, Імперіал Табако, Брітіш Американ Табако. Це чотири потужних виробника на сьогоднішній день. І очільник профільного комітету Данил Гетманцев сказав, що в них є підстави скаржитися і зі своїми ініціативами так само до уряду звертатися. Чи є шанс, що цю правку можуть скасувати? Чи це буде вето президента? Чи це буде третє читання? Чи що це може бути? Ну, по-перше, ми маємо вже конкретні наслідки, коли зупинено виробництво на фабриці Прилуки в Чернігівській області. Це сотні людей, це їх загроза втрати засобів існування з точки зору робочого місця, включаючи втрати, безумовно, бюджетів. Тобто вже наслідки є. Те, що стосується можливості виправлення цієї ситуації, то можливість аналогічно, я впевнений, є. 23 жовтня відбулася зустріч Кабінету міністрів. І, наскільки ми знаємо, в Кабінеті міністрів в уряді не було якихось аргументів, які би підтверджували позитивні наслідки цих так званих змін. І підсумок такий, це офіційна вже інформація від тих виробників, які приймали участь в зустрічі, що зараз уряд буде працювати над тим, щоб змінити ці поправки. Законопроєкт, який проголосований Верховною Радою, знаходиться в Верховній Раді. І я думаю, що самий кращий варіант був в Верховній Раді повернутися до цього питання, до третього читання. Це перше, це в їх повноваженнях. Не доводити цей законопроєкт до підписання, тобто до вето президента,
Бо кожний день відтермінування прийняття рішення, яке має техніко-економічне обґрунтування і прогнозні наслідки, це втрата ще частки довіри до України. І загроза втрати тисяч робочих місць і мільярдів гривень поступлень в бюджет. Але з цього необхідно робити висновки. Бо це так званий турборежим, коли депутати Верховної Ради дуже часто голосують не по змісту закону, а по його назві, він вже створив для нас величезну купу проблем, в тому числі в тих змінах, які стосуються діяльності підприємців, фізичних осіб, малого бізнесу. Я не буду деталізувати, це ще окрема тема, але депутати повинні розуміти, що підприємництво для України – це унікальна можливість не тільки створювати нові робочі місця, що дуже важливо, це можливість мати джерело формування в Україні, створення в Україні потужного середнього класу, який є основою платоспроможності, основою для стимулів, для розвитку економіки. І що дуже важливо, це ті люди, які вміють цивілізованими методами захищати свої права. Тому я просто вимушений не просто констатувати. Так, очевидно, трохи і на фізичних осіб підприємців. Безумовно, що необхідно призупинити цей турборежим. І я так бачу, що вже деякі такі тенденції відбуваються. Чітко розуміти, що підготовка прийняття законів – це одна із самих складних видів діяльності в нашій людській цивілізації, бо по цим законам потім працювати економіки, жити людям, формувати розвиток держави і так далі. І це вимагає дуже високого професійного системного підходу, в тому числі зворотнього зв'язку з тими, хто формує реальний валовий продукт, створює робочі місця і сплачує податки. І таким чином мати можливості уникнути від того, що сьогодні може зруйнувати нашу економіку, наш розвиток. І з цього прикладу необхідно робити серйозні системні висновки і не повторювати, маючи на увазі, що запас часу і запас місцевості в Україні дуже малі. Дякую, пане Анатолію, вам за розмову. Про тютюнові баталії і не тільки говорили з Анатолієм Кінохом, президентом Українського союзу промисловців та підприємців. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. Лишайтеся із першим діловим.